що викликає обурення, не комунікуючи достатньо. І потім іще і, власне, ні, не поїду на похорон. От отримують журналісти російські таку відповідь, переадресовану від очільника Кремля. Як це лягає загалом в ситуацію політичну? Що за картина вимальовується як наслідок загибелі Пригожина? В принципі, абсолютно лягає. Я думаю, що всі, хто слідкує за процесом, чудово пам'ятають, як в паніці, коли Путін тікав з Москви під час цього перформансу Пригожина, і після нього він назвав їх, і Пригожина, і Вагнерів, зрадниками. Ви це чудово пам'ятаєте. Якщо диктатор Путін називає когось зрадниками, то це насправді гірше, аніж судовий вирок. Тому що судовий вирок можна оскаржити, тому можна там якимось чином зменшити там строк покарання і так далі, тому подібне. А от якщо тебе вже людожер Путін назвав зрадником, ну то тобі дорога тільки в одну сторону. Про що ми, в принципі, з вами і говорили в минулих ефірах. Ну от і те, що Путін після цього перформансу, да, Пригожина запрошував їх до кабінету, оцих командирів Вагнера і самого Пригожина, намагався з ними домовлятися, намагався якось вирівнювати ситуацію, направляти в Білорусі, да, для потім подальшої ескалації, скоріш за все, країн НАТО та Європейського Союзу, та показово віддав зброю Пригожину, показово повернув гроші, які вони не вилучили. Це все була підготовка до наступної спецоперації. Адже не для кого ж не секрет, що Путін мислить в категоріях і, так би мовити, в коридорі саме спецоперацій. Ну, тобто він досить стриманий, він вміє чекати, і він подає таку так звану помсту холодною, що він і зробив. Ну, особливо, коли його підловили на ще одному міжнародному злочині, де він особисто в тому числі приймає участь, коли він зізнався, що з державного бюджету Російської Федерації фінансується організація, яку в світі визнано терористичним, це Вагнер. От, і відповідно, по суті, сам самозафіксувався, що Росія сам визнав Російську Федерацію державою-спонсором тероризму. Ну і не забуваємо, звичайно, ключовим фактором цієї неоднозначної реакції, цієї навіть неконтрольованої реакції від Путіна, звичайно, було те, що репутаційно Пригожин наніс надзвичайно серйозний удар і по самому Путіну, і по всьому путінському режимі, показавши, що можна, в принципі, безнаказано пройти 800 кілометрів якимось зекам, збивати там гелікоптери, літаки, ще й по дорозі там військові частини будуть примикати до них. Ну, я думаю, що цей урок Путін вивчив, він зараз буде зачищати абсолютно усіх, хто так чи інакше був причетний до того перформансу. Пане Олексію, а от скажіть, ми вже відреагував, що сказавши, що ніякого Вагнера не існує. Ну, це, в принципі, очевидно, очевидно. Це зараз будуть зачищати як самого Пригожина, так і всіх вагнерів. Скажіть, будь ласка, а от чому, чи це кінець, так би мовити, історії, чи ми будемо бачити якесь продовження? Очікували або навіть анонсувалося, що будуть якісь заяви від командирів вагнерівських. Очікували, анонсувалося, що існує якийсь певний план Б, план дій на випадок, якщо все ж таки загине Пригожин. І можна було припустити, що якийсь компромат або якісь силові зусилля, збройні виступи можуть бути в цьому контексті. Ну, це звучало як певна погроза, так? От те, що існує якийсь план Б. Тут ми чуємо і знаємо із, знову ж таки, російських джерел, що представники Служби безпеки Вагнера просто в ніч після загибелі вони забрали свої гаджети, залишили офіс і десь зникли у невідомому напрямку, скажімо так. Ну, тобто, іще нічого не відбулося. І не відбудеться, чи ми думаємо, що продовження у цієї історії є?
Да, ми, звичайно, можемо з вами, ну, скажімо так, по маленьким часточкам публічної інформації аналізувати, прогнозувати якусь картину. І да, дійсно, я думаю, що основним, скажімо, джерелом безпеки самого Пригожина, ну і відповідно вагнерів, були ті гроші, які виводили, ну, фінансово-промислові групи Російської Федерації за кордон під впливом санкцій. Ну, тобто, переводячи людською мовою, він був тримачем величезної кількості грошей, і тільки він знав, в яких там ячейках, десь там в країнах Африки, знаходяться ці гроші російських олігархів та так званої еліти, казнокрадної, да, клептократичної Російської Федерації. От, і тим паче він знав, де ключик від кожної цієї ячейки знаходиться. От тут насправді це і було, як він вважав, цим планом Б, що гарантувало його безпеку. Тут насправді залишається тільки гадати, чи все ж таки путінський режим дізнався, де ті ячейки, де знаходяться гроші тих олігархів і російської так званої еліти, і привласнили їх собі. Або в другий варіант, ці гроші, в принципі, канули в літу, і тепер дуже тепер важко десь є буде печера зайти. Алібаби та в Африці. Да. Да. Ну, але насправді розумієте, в чому справа? Ну, це ж точно не на руку грає Путіну та путінському режиму, що величезна кількість в їхніх системі координат поважних людей, ну, звичайних казнокрадів, але вони, так би мовити, уклали між собою там такий певний договір, да, що вони не чіпають Путіна в реалізації його там політичних задумів, а він не заважає їм красти. От. І коли вони величезні суми виводили за допомогою Пригожина в ту саму Африку, ну, от, і тепер не отримали нічого, ну, я думаю, що вони точно не в захваті від такого розвитку подій. І розуміючи, що якщо Путін так легко, не просто знищив по щелчку пальців, да, свою довірену людину, довірне, після якої він, в принципі, їжу споживав, да, от, то що вартує знищити їх, в яких немає ні силового впливу, ні власних армій, нічого. Тобто Путін захоче, за секунду їх роздягне, захоче, кине в тюрму, захоче просто знищить. От тому, насправді, там, я думаю, після цих подій російські, так би мовити, фінансово-промислові групи крепко напряглися. І я думаю, що це може зіграти, звичайно, на руку нам, тому що якраз вони і можуть стати лідерами тих самих сепаратних переговорів, про які так всі давно Пане і довго кажуть. От власне, тому що в такій ситуації, ну, можна вирішити, що окей, сидимо тихенько, тому що боїмося, а можна вирішити, то треба зробити іще більш структуровану, іще потужнішу силову структуру, яка нас захистить, або шукати інший спосіб, який підважить цю систему і який забере от спосіб цього силового страшного впливу у диктатора. Власне, от Пригожин безперечно спирався на структуру свою, і про структуру, як багато і довго говорили, що вона настільки важлива. І тепер ПВК «Вагнер» ліквідують як загрозу режиму. Євген Пригожин став для кремлівського режиму справжньою внутрішньою загрозою. Цілком можливо, що зараз, після авіакатастрофи, у якій, ймовірно, він загинув, його бійців розформують, так пише «The Moscow Times». Джерела близькі до російської влади повідомили виданню про таке. За словами співрозмовника, джерела, правляча влада Російської Федерації, таки боялися, що Пригожин може піти кандидатом на вибори у президента і ліквідувати його. А найбільш вдалий варіант, адже перехопити управління його структурами не вдалося би. Водночас ризик повторного військового бунту у Кремлі буцімто не відкидають. Мовляв, після того, що трапилося, можуть вдарити по багатьох фігурах всередині державної системи, так резюмує російський чиновник. Ну і ось тут питання, чи насправді ліквідовано, чи залишається все ще достатньо впливовою ця структура, бо її намагалися навіть за цей час від 24 червня, від походу, розпорошити, частково роззброювали, частково відправляли до Білорусі, але таке враження, що як ртуть оця от структура. Та у Білорусі там було кілька тисяч людей, зараз пишуть, що вони поступово зникають і, ймовірно, вони знову на територію Російської Федерації перебираються. Заяв від командирів ми не почули, знаєте, от ці звернення, обурені, висловлювання, що ж ви робите із могилами наших побратимів, це навряд звучить як сильна позиція, але
Вон джерела кажуть, що вони бояться військового заколоту. Ситуація стала абсолютно іншою, ніж та, яка була під час цього пригожинського перформансу. Це очевидно. Путін не стане на тих самі граблі, і вони вже зробили для себе цілий ряд серйозних висновків. Почало дуже сильно озброювати Росгвардію прямо важкою технікою. Тобто, по суті, Росгвардія стане зараз на Росії такою внутрішньою армією. І таких схожих заколотів чи бунтів, де вони зможуть йти там по всій території Російської Федерації, я думаю, вже насправді вони цю загрозу будуть максимально купувати. Більше того, цей же ж перформанс Пригожина також виявив елементи деструктивні до путінського режиму. Зараз вони всі також беруться на карандаш і також ліквідуються поступово. Просто ми про це мало інформації знаємо, а всередині Російської Федерації про це також дуже серйозно говорять. Ну і відносно Вагнера стає абсолютно очевидним, що зачистять абсолютно все, що мало відношення до Вагнера, тому що ви вірно зацитували, Росія зараз бачить у Вагнера загрозу своєї національної безпеки. Ну і Пісков, в принципі, знову ж таки нагадаю, що казав, що ми не знаємо, хто такі вагнери, в нас немає такого групування. Тобто вони будуть максимально їх розпорошувати, можливо, комусь, звичайно, вони із конкретних там бойовиків там запропонують приєднати знову ж таки до армії РФ, що вони робили не і до цього, ну і там утилізують їх знову ж таки, як і раніше, під Бахмутом у вигляді там м'ясних штурмів. Тому ми і у Вагнері від Білорусі не чуємо якихось гучних заяв, тому що вони абсолютно звіряче відчувають для себе загрозу від Кремля і будуть зараз намагатися всіляко прижати хвоста і не попасти під цю базову роздачу. Я думаю, що частина зможе домовитися з Лукашенком, якась невеличка частина, та відповідно дійсно залишитися, інтегруватися в армію Білорусі для того, щоб навчати на оцю от незграбну, недолугу білоруську армію. Але я не думаю, що Лукашенко зможе, скажімо так, забрати багато людей, тому що, як знаємо, Болівар не винісить двоїх, да? Ну, можливо, там якусь частину. А так, звичайно, все будуть затирати. Ще є не в продовженні вашого запитання наостанок. Дивіться, ну, зараз дуже важко буде зробити таку силу подібну, ніж Вагнер. Тому як, що потрібен... Як був структурований і Вагнер. Так, і Пригожина, і потрібно таку структуру потужну. В них же там величезна кількість була важкої техніки навіть. Не просто там, типу, на якихось вони там машинках їздили. Ми знаємо єдине з офіційної інформації, що суб'єкти федерації такі маленькі свої певні армії готовлять. Але це їх тяжко дуже порівняти з Вагнером. В них немає ні бойового досвіду, ні техніки, ні таких досвідчених командирів. Тому використовувати їх там для наступного бунту теоретично, звичайно, можливо, але дуже мало ймовірно. Я б скоріше говорив насправді, що ці невдоволені еліти, вони будуть контактувати з Заходом, для того, щоб разом з Заходом, колективними зусиллями, з колективним Заходом, можливо, з українськими спецслужбами, да, вже якимось чином або фізично знищувати Путіна, або передавати якось його якимось чином до Гаги і все ж таки закінчувати з цим політичним режимом, тому що він наніс вже дуже багато шкоди, перш за все, цим російським казнокрадам, яким це дуже також не подобається. Пане Олексію, ну от вони створюють, ви кажете, ці приватні армії все ж таки більше для своєї охорони і для своєї безпеки. Можливо, не розраховуючи їх прямо зараз використовувати, але достатньо з великою ймовірністю може трапитися ситуація, яким їм доведеться в певному громадянському протистоянні використовувати такі армії. Але у Росії є потреби.
І ну, я не впевнений, що от потреби щось там обстоювати і контролювати в Центральноафриканській Республіці чи в інших африканських країнах – це тільки приватна потреба Вагнера чи приватна потреба там кількох олігархів. Це, в принципі, потреба Росії. Вагнер виконував російські завдання у Сирії, ну, як військова одиниця, так, воєнізована, але неофіційна одиниця. І от що тепер, якщо Вагнер як ну, цілу структуру, як політично неприйнятно хочуть знищувати, то хто на себе перебере ці функції? Таким рейдерством, піратством займуться Збройні Сили Російської Федерації? Ні, звичайно, абсолютно ні. Вони як йшли раніше по всеофіційній доктрині військової Герасимова гібридних воєн, так вони по ним і будуть іти. Ви абсолютно вірно зазначили, що в суб'єктах федерації готуються свої такі маленькі армії. От перш за все, не для того, як на мене, щоб, скажімо, знищувати путінський режим, от, а для того, щоб у разі смути і громадянської війни могли мати змогу і себе захистити, а можливо і на землі сусідів. Пане Олексію, 20 секунд на підсумок. Так, пропонувати. Так, а по Африці дуже просто. По Африці вже є інформація, що будуть працювати як правоприємники 4-5 нових військових компаній, які в тому числі базово можуть використовувати тих вагнерів, які в темі і в долі по африканським тим чорним справам Путіна. Цікаво. Ну, така собі гід.